Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціону Віоліті. Зараз разом з вами швидко подивимося, що ж у нас тут цікаве прийшло. Небагато скотчу, так, небагато, в принципі, немає, все завернуто в бумажку. Так, немає скотчу, ось цікаві, цікаві дві речі. Придбав на аукціоні Віоліті, такі ось раритетні. Я думаю, що це у нас підставки. Клейм ніяких немає. Ось, ну, з таким ось гарним зображенням птиць. Ось. І ось така ось штучка. Придбав я їх за 1 гривню. Хто не вірить, перейдіть по посилці в описі, може річ і не цінна, але дуже доволі таки цікава. Ось. Я думаю, що може якийсь для різних дрібничок або підставна під чашечку. Ну, ось такі ось прикольні штучки. Придбав на аукціоні Віоліті для декору. На цьому наше відео будемо завершувати. Короткий огляд дуже дешевої посилки з аукціону Віоліті. Можете також там шустить, шукати, і я думаю, щось для себе знайдете. Всім до побачення, не забувайте підписатись, поставити лайки, пишіть коментарі, може хтось точніше знає, що це таке, буде дуже цікаво знати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.